Прибирання доріг та озеленення міста. Чернівецькі підприємства звітують про роботу у 2023-му. 20 тисяч пацієнтів звернулося впродовж 2023 року до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги станом на 15 грудня. Швейна, столярно-слюсарна та IT-майстерні у Мамаївській громаді відкрили Центр професійного та креативного розвитку. Буковина у жалобі. У понеділок, 18 грудня, попрощалися із воїном, який боронив рідну землю від російських окупантів. Штаб-сержанта Ігоря Аузяка в останню дорогу провели у місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава герою. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Постраждалі внаслідок ДТП, отруєнь, суїцидів, бійок. З такими станами потрапляють пацієнти до відділення анестезіології лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях. Що змінилося? Які виклики та можливості з'явились в відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії в Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги з початком повномасштабного вторгнення? Що роблять пацієнтам, які потрапили до відділення? Давайте подивимось разом. У відділенні анестезіології є 4 палати та 4 ізолятори. Відділення працює цілодобово. За добу тут проводять від 50 до 100 операцій. Всі практично невідкладні стани – ДТП, отруєння, суїциди, порізи, бійки – проходить через палату інтенсивної терапії, поступаючи через приймальне відділення, де лікар-анестезіолог надає невідкладну допомогу. І йде вже диференціація, чи хворий йде в операційну зразу, чи піднімається в палату інтенсивної терапії. Протягом 2023 року до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги госпіталізували близько 20 тисяч пацієнтів та здійснили 12 тисяч оперативних втручань. Відділення анестезіології є найбільшим. Сюди потрапляють хворі, яких привозить швидка. Сюди поступають хворі з різними патологіями. Це бувають і політравми, і кататравми, і отруєння, і черепно-мозгові травми, різні після ДТП різних. Якщо стан хворого важкий, якісь порушення вітальні функції, дихальні функції, хворий поступає в реанімацію. Якщо хворий без свідомості, і вже дивлячись від стану хворого, проводяться певні маніпуляції. У відділенні анестезіології стажується 25 студентів-інтернів. Я дуже задоволений, що обрав саме лікарню швидкої медичної допомоги міста Чернівці, тому що тут є дуже великий обсяг роботи для інтернів, так само для лікарів. Ми отримуємо дуже багато практики, це як і анестезії, так само і робота з черговими лікарями по реанімації, по анестезіології. Спочатку повномасштабного вторгнення до відділення потрапляють багато військовослужбовців, каже Ігор Костів. Практично кожний вівторок-четвер приходить евакопоїзд, де на приймальному відділенні здійснюється диференціація, госпіталізація хворих. Зазвичай це є хірургічного профілю, травматологічного, нейрохірургічного, також опікові відділення поступають військовослужбовці. Ну і немала кількість проходить через палату інтенсивної терапії. Вкрай важкі стани – це хворі, які проходять реабілітацію, відновне лікування після оперативних втручань на передовій – це і Краматорськ, це і Дніпро. Це і Суми, Київ, Львів, і потім вже практично вони йдуть до нас вже на період реабілітації і стабілізації загального стану. Наразі відділення забезпечене всіма необхідними лікарськими засобами. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. Утримання та прибирання доріг, ремонт міжбудинкових проїздів та збільшення паркомісць. Міськшеп прозвітував про рік роботи. Комунальне підприємство обслуговує 23 платних паркувальних майданчики. Торік для водіїв впровадили вуличні та універсальні абонементи, які діють протягом дня, місяця або року. У 2023-му попит на абонементи зріс, бо так паркуватися дешевше. В цьому році попит, звичайно, зріс на них, тому що це досить цікавий, напевно, дешевше, якщо порахувати водії, які часто паркуються, якщо вони дружить з математикою, то це вигідно. Тому в цьому році місячних вуличних абонементів було продано 503, та 2 було продано річних вуличних. З універсальних було продано на один день, це було 144 абонементи, місячних 23 абонементи та 3 абонементи річних.
Найбільш завантажені майданчики у центрі міста, по вулицях Емінеску та Івана Франка. Лише з цих двох парковок місто отримало за рік майже 900 тисяч гривень. Загальний дохід – 2,5 мільйона гривень. Паркувальний збір там розраховується від метра квадратного, тому там немала сума йде, більша частина цих надходжень йде, сплачується у казну міста. Це оновлення дорожньої розмітки, це розвиток цих паркувальних майданчиків, це знову ж таки електрозарядні станції, які ми плануємо встановити. У 2023 році в Чернівцях працівники міськшепу також подбали про безпеку дорожнього руху. Встановили понад 800 знаків та більш ніж 30 світлофорів. 20 пішохідних переходів облаштували підсвіткою. До кінця року мають зробити світлішими ще 20 адрес. На небезпечних ділянках, на якихось темних ділянках стараємося встановлювати. Це все ж таки за погодження з департаментом інфраструктури та благоустрою. По всьому місту багато в центрі встановили, на університетській в цьому році встановили ці знаки з підсвіткою. Зараз на Пилипа Орлика там довстановлюється, Коломийська. За рік працівники міськшепу також зробили ямковий ремонт доріг площею 3 тисячі квадратних метрів. Відремонтували 46 міжбудинкових проїздів та протягом року чистили зливові мережі. Цьогоріч підприємство на 25% збільшило виробництво асфальтобетонної суміші для ремонту доріг. Працюємо над асфальтним заводом, щоб його розвивати, щоб більше продавати асфальтобетонної суміші. В цьому році вдалося зменшити вартість за рахунок збільшення об'єму, зменшити вартість для робіт, які замовляв Департамент інфраструктури та благоустрою. Ринкова вартість, яку дає Держ-НДІ, станом на сьогодні в районі 5200 гривень, а за тонну в нас станом на сьогодні приблизно 4400 гривень за тонну. Прибуток комунального підприємства в 2023 році – понад 9 мільйонів гривень, що майже на 2 мільйони більше, ніж торік. У планах оновити обладнання на асфальтобетонному заводі та закупити необхідну техніку. Техніка вся застаріла. Ну от там в 17-му році чи 18-му було куплено там два МАЗа на підприємство. Вся техніка, там зіли, газони 80-х, 90-х років, її всю потрібно оновлювати. Щось ремонтуємо, та, яка в кращому стані, яка ще може їздити, то її лишаємо, відповідно, міняємо ту, яка в першу чергу необхідна. На комунальному підприємстві працюють 157 людей, 22 з яких захищають країну. Тож міськшеп має щонайменше 25 вакансій. До роботи залучають молодь. Зокрема, з Чернівецьким національним університетом уклали договір про співпрацю. Олена Крічко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». Збільшення зелених насаджень та створення кишенькових парків. Як змінилося озеленення Чернівців у 2023 році? Трест зеленого господарства – це комунальне підприємство, яке доглядає за зеленими насадженнями. Цьогоріч нових дерев у місті побільшало. У 2022 році було видалено 989 дерев, а висаджено 157. У 2023 році було видалено 589 дерев, а висаджено 800. Посадили також центральна частина міста максимально, але були ще, ну от, наприклад, якщо брати осінню посадку, то це була одна локація, де було висаджено 70 дерев, там пройшла реконструкція тротуарів, це вулиця Рівненська. Але якщо в сукупності весна-осінь, то це центральна частина міста. Було виконано компенсаційні посадки, там де видалили, там і посадили. На Чернівецьких площах у 2023-му для озеленення використовували переважно багаторічні рослини. Ми вже цього року почали висаджувати на декількох локаціях, де висаджувалися однорічні квіти, ми вже багаторічники посадили. Наприклад, площі філармонії, там щороку висаджувалися однорічні квіти в газоні, то ми цього року посадили багаторічні кущі гортензії. І думаю, вже, наприклад, наступного року там однорічники не будуть висаджуватись. Крім того, працівники тресту зеленого господарства наводили лад на окремих клумбах та створювали кишенькові парки. Що таке насамперед кишенковий парк? Це невеличка зелена зона, яка поєднує всю зелену інфраструктуру міста. Це створення маленьких локацій по всьому місту, які будуть пов'язувати якісь більш великі об'єкти. У 2023 році трест зеленого господарства збільшив рентабельність. Зокрема, до міського бюджету сплатили понад 4,5 мільйони гривень податків. У порівнянні з минулим роком цифра збільшилася в 4 рази.
Прибуток збільшився за рахунок збільшення обсягів робіт. Зробили більше, заробили більше. Всі роботи, так, вони вирішуються на конкурсній засаді, на електронному майданчику. Є замовник, ми приймаємо участь в тендерах. Модернізація підприємства дозволила вдвічі збільшити штат та на 22% підняти заробітну плату. Тарас Лазарук, Мілана Федорюк, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». Швейна, столярно-слюсарна та IT-майстерні у Мамаївській територіальній громаді відкрили 3 нові простори. Учениця 7-го класу Вікторія планує стати швачкою. Відтепер у неї більше можливостей для опанування професії. Я навіть дуже рада, тому що одного уроку трудового нам не ставало, щоб всім спробувати, і це навіть дуже прикольно. Дуже подобається шити різними строчками, так як ми зараз зробили подушечки, це інтересно і не займає багато часу. У Лужанському опорному закладі для майстерні придбали 10 швейних машин, парогенератор, розкрійний стіл та інше необхідне приладдя. Тут проводитимуть уроки з праці та позашкільної освіти. У цьому закладі в рамках проєкту «Агенція розвитку громад Буковини» також облаштовано і столярно-слюсарну майстерню. Майстерня розділена на кілька кабінетів. Тут учні зможуть навчитися обробці дерева та металу. Для цього є необхідні умови та обладнання. Учень 8-го класу Іван Кучак захоплюється оздоблюванням деревини. Зручно працювати. Завезли нові станки і тепер набагато краще працювати. Треба працювати, а не сидіти, так як на других уроках. В майбутньому можна працювати по чому і тут працював, по виробах по дереву, по металу. Викладач технологій Дмитро Прокопець зазначає, нові майстерні відкривають більше можливостей для учнів. На такій базі, яка зараз у нас є, ми можемо вільно робити профільне навчання, перекваліфіковувати людей, давати їм кваліфікацію, наприклад, елементарно, наприклад, столяра, токаря по дереву, потім резчика по дереву. Ми можемо повністю виконати навчальну програму, а ми не могли виконувати навчальну програму, бо у нас не було токарного по металу. У Лужанському опорному закладі загальної середньої освіти відкрили також IT-простір. Тут діти навчатимуться програмуванню, 3D-моделюванню та збору мікросхем. Школяр Роман Угринчук планує свою майбутню професію пов'язати з IT-технологіями. По-перше, це розвиток, саморозвиток. І я хочу добре навчитися програмуванню, тому що я хочу пов'язати це якось зі своїм майбутнім, напевно. І буду надіятися, що в мене буде все виходити. Так званий буде середовище, хаб, якщо по це нашому, де діти будуть спілкуватися, вони тут будуть обговорювати технічного спрямування, тому що насправді спеціалістів інженерного профілю мало. І це потрібно розвивати, це треба розвивати ці компетенції. Віктор Катрюк, директор опорного закладу, каже, такі майстерні розвиває творчі здібності і практичні навички у школярів. Коли я прийняв школу, то майстерні такої не було, було приміщення. І перше, що я зробив, це закупив 7 електроінструментів для того, щоб почати столярну справу. Вони тепер є, вони працюють, але це вже був початок. Хоча я знав, що має бути більше. У нас в школі 560 дітей, і дуже багато дітей запитували, чи не буде у нас якихось гуртків, чогось такого, де ми могли б розвивати свої творчі здібності. Проєкт облаштування майстерень у закладах освіти впроваджується Агенцією розвитку громад Буковини спільно з територіальними громадами Чернівецької області. Ідея взагалі зародилася і підписана була грантова угода ще до повномасштабного вторгнення Росії в 2021 році. Коли ми приїжджали по школах і заходили в різні кабінети, в різні, в тому числі шкільні майстерні, то якщо молодша школа фінансується державою, якщо шкільні кабінети десь плюс-мінус по-різному, але обладнані, то шкільні майстерні, вони виглядали дуже страшно, чесно кажучи, і нам хотілося оновити, бо частина дітей після завершення школи вона піде працювати в різні сфери, і ми хотіли, щоб діти вчилися на якісному обладнанні. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, чернівецький репортер,
телеканал Сі4. Від Національного університету імені Юрія Федьковича через історичні Чернівці. Що ще можна побачити крізь призму екскурсійного ретро-тролейбуса? Насолодитися атмосферою Чернівців та розгледіти архітектурні пам'ятки історичної частини міста. Що можна побачити крізь віконця екскурсійного ретро-тролейбуса? 17 грудня у Чернівцях почав курсувати відреставрований екскурсійний ретро-тролейбус номер 208. Він відреставрований уже раніше, він давно реставрований, але він не використовувався, оскільки він має гарний привабливий вигляд і він може стати такою родзинкою міста, то було прийнято рішення про те, щоб його використовувати в роботі. Водій Дмитро Тулик працює на підприємстві 45 років. Каже, найбільше подобається спостерігати за реакцією дітей під час екскурсії. Дивлюся по дзеркалу, дивлюся, що діти задоволені, такі раді, що вони їдуть. І я як їду, знаєте, цим тролейбусом, то всі приветствують тако. І я дуже, знаєте, помахати, а вони ще мають, знаєте, особливо є, коли мама йде з дитиною, знаєте, і мама дитині каже, що тролейбуса. А я увидів і вже помагав. І вони засміялися. І мені приємно, знаєте. Вони пішли в свою дорогу, я поїхав в свою дорогу. Квиток на екскурсію ретро-тролейбусом першою придбала Наталія Бєлікова із Запоріжжя. Мріяла про те, що я погуляю по Чернівцях з індивідуальною екскурсією. Приїхала до університету, де навчається на першому курсі моя онучка. І побачила тролейбус. І зрозуміла, що це моє. Ну, така вдача, я проїду по місту, побачу його і зовні, послухаю екскурсовода і зрозумію, що це. Бо про місто Чернівці чула дуже багато, але не вдавалося раніше мені сюди приїхати. Поїздка триває годину. Маршрут прокладено від Національного університету імені Юрія Федьковича через історичну частину Чернівців. Вартість поїздки – 2250 гривень за годину. Для дорослих буде 200 гривень, для дітей до 7 років безкоштовно, а від 7 до 14 – 100 гривень. Він буде їхати старою частиною міста, охоплювати максимально історичні частини нашого міста. Він буде слідувати через Театральну площу, через Соборну площу, через Садову, Головною, будинок Карабель, Центральна площа, трамвайчик, основні місця, ну і університет, звичайно. Екскурсовод розповідає про цікаві факти Чернівців під час маршруту ретро-тролейбусом. Сама принада Чернівців якраз і полягає в тому, що стара частина міста, вона дуже така камерна. І оцей проспект, ну, от проспект, це не характерна вулиця для Чернівців, і більше, власне, таких проспектів і не будували. Ретро-тролейбус курсує кожні вихідні. Квитки на екскурсію можна придбати на місці у водія тролейбуса. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.